Знайти сили для того, аби радіти життю, навіть попри те, коли опинились у складній життєвій ситуації. На Закарпатті в рамках грантового міжнародного проєкту люди з інвалідністю мали змогу звернутися за безкоштовною соціально-психологічною допомогою. Враховуючи, що в нас тут більш така вузька тема, для того, щоб добре працювати, треба бути і фізично налаштованим, і психічно налаштованим, і мотивацію мати. Тому дуже гарна така підґрунтя для того, щоб молоді люди, і не тільки молоді, наші закарпатці могли реалізувати себе, відчувати себе повноцінними людьми, не комплексувати. Соціальна турбота про здоров'я – проєкт, який розпочався минулого року. Його мета – покращити здоров'я клієнтів закладів соціальних послуг у Кошицькому краї та Закарпатській області. У рамках проєкту з особами, які мають інвалідність, працювали і психологи, і фізіотерапевти. Ми можемо і підбираємо індивідуально, враховуючи лікарські висновки, вправи для наших пацієнтів. Окрім занять, учасники проєкту створили мотиваційні ролики, аби показати людям, які опинились у складній життєвій ситуації, що життя триває. Створені були відеоролики мотиваційні, психологічні для того, щоб мотивувати людей з інвалідністю бути активними, діяти, не закриватись вдома, не залишатись ізольованими від суспільства. Дуже тішить, що це є приклади тих людей, які знаходяться серед нас, тобто це є люди, які живуть в Закарпатті, які в наших реаліях щось роблять, є активними, діють, здобувають професії, роботи і своїм прикладом насправді дуже мотивують. До міжнародного проєкту співфінансуванням долучилась і Ужгородська міська рада. Співфінансування міської ради складає 6113 євро. Тому ми всіми силами намагаємося гарно виконати цей проєкт, але в силу певних обставин, в силу пандемії коронавірусу, в силу наших внутрішніх кадрових змін, ми трошки затягнули реалізацію цього проєкту, попросили про продовження проєкту і сподіваємося, що все буде гарно. Через пандемію проєкт продовжили. Триватиме він до квітня 2022 року.